Військовий вишкіл провели в селі Сюртищина на Ужгородщині 19 лютого. Близько 50 цивільних навчалися основам військової справи. Розгорнули 5 локацій, розповів організатор заходу Микола Марчижак. Це мінно-вибухова справа, це тактична медицина, це тактика ведення бойових дій в населеному пункті, це поводження зі зброєю і це поводження на блокпості. Учасники заходу розділилися на 5 груп і пішли на відповідні локації. Навчання на кожній з них тривало годину. Ася та Любомир навчалися поводитися зі зброєю. Ми вирішили взяти участь для того, щоб ми знали, що як саме діяти в критичних ситуаціях, для того, щоб отримати необхідні знання, які тут були представлені. Конкретно на цій локації ми навчилися поводженню базовому зі зброєю, такому, як які є позиції, як правильно її тримати і які є правила з нею взаємодії. Я відчуваю потребу в тому, щоб освоїти навички володіння зброєю, дізнатися правила першої медичної допомоги, домедичної допомоги, розпізнавати вибухонебезпечні пристрої, облаштування блокпостів. На цій локації я дізнався, як правильно поводитися зі зброєю, як правильно займати стійки для стрільби, стоячи, сидячи та лежачи, як потрібно рухатися у колоні, займати кругову оборону та решту базових навичок поводження зі зброєю. З бойовими навичками поводження зі зброєю учасників ознайомив Іван Малетич. Практикувалися зі стрейкбольними автоматами. Ніколи не направляй зброю на товариша, на людину. Далі правило вказівного пальця. Це тобто ви не ставите палець на курок спусковий до тих пір, поки ви не хочете стріляти в ворога в ціль. І третє правило – це завжди поводьтеся зі зброєю, ніби вона заряджена. Неважливо, чи у вас стрейкбольний автомат, чи у вас макет масового габаритний, чи у вас бойова зброя. Завжди так, тому що воно має правильно приучуватися. Тому, коли йдуть бойові навчання, так само, багато буває самострілів і поранення свого товариша. Тому правила поводження зі зброєю – це в першу чергу. На локації мінно-вибухової справи представили ряд боєприпасів. З механізмом дії, виявленням мін та ураженнями ознайомив учасників полковник запасу Петро Марко. Міна ПМН, протипіхотна міна натискної дії, зусилля спрацювання, 8,25 кілограмів миттєвої дії, фактично уражає, відриває ступню, жахливі наслідки. Богдан та Михайло розпочали навчання з мінно-вибухової локації. Як будь-який чоловік, як будь-який українець, я маю вміти захищати свою країну, свій народ. І для цього мені потрібно займатися ось такими вишколами, бо зараз є пряма небезпека вторгнення російських військ. Для цього потрібно вчитись у тих, хто пройшов війну, у тих, хто має бойовий досвід. І саме обороняти свою державу найбільш ефективніше. Тут ми розбирали конкретно матеріальну частину саперної справи, тобто які бувають міни, як вони спрацьовують, які бувають детонатори, радіуси дії і так далі. Військовий вишкіл організували у зв'язку з напруженою ситуацією на сході України, розповів Микола Марчишак, організатор навчань. У подальшому планують наступні подібні заходи.